Відзавтра у Миколаєві тимчасово призупиняють роботу місця загального користування. На Миколаївщині відбулася акція до Дня боротьби з греблями на річках. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Відзавтра, 17 березня, в Миколаєві тимчасово призупиняють роботу місця загального користування, незалежно від форми власності та підпорядкування, з присутністю більше 10 людей. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич підписав розпорядження про тимчасове зупинення роботи об'єктів загального користування, розташованих у місті Миколаєві, з метою попередження розповсюдження коронавірусної інфекції. Не працюватимуть кінотеатри, театри, музеї, галереї, бібліотеки, дитячі розважальні центри та клуби, майданчики, у тому числі спортивні, зоопарк, фітнес-клуби, тренажерні зали, басейни, стадіони, всі магазини, крім продуктових та аптек. Торгівельно-розважальні центри, будівельні ринки та інші, крім продуктових, ресторани, заклади громадського харчування, готелі, бари, клуби, кафе, дискотеки, паби тощо. Миколаївські екологи, волонтери, члени Асоціації учасників та інвалідів АТО влаштували акцію, присвячену Дню боротьби з греблями на річках. Виступають проти підняття рівня вод Південного Бугу. З прапорами та плакатами зібралися учасники на оглядовому майданчику в Южноукраїнську. Звідси відкривається вид на Гардовий острів. Він зберігає пам'ять про велич бузьких козаків, говорить місцевий житель Олег Недяк. Додає, підняття рівня води у річці знищить не тільки острів, а й його історію. Острів після затоплення першого став менший майже вдвічі. Його розміри проходили аж от до порогів. От. Там ви бачите на тому березі розкопки, археологи проводять. Там теж дуже цінні матеріали, тому коли буде підняття води, то і острів, і весь ландшафт він піде, на жаль, під воду. 16 руслових водосховищ та 192 греблі збудовані на водах Південного Бугу. Вони закупорюють артерії річки, говорить екологиня Інна Тимченко. Востаннє рівень води Південного Бугу підіймали у 2005 році до 16 метрів. Позаду мене Олександрівське водосховище, нижче Олександрівська гребля. І кожне заповнення водосховища призводило до знищення певної території, природної, історичної. І цією акцією ми хочемо закликати, звернути увагу на нашу річку Південний Буг, яка є дуже зарегульована, яка містить 16 руслових лише водосховищ, сотні гребель, які уповільнюють течію річки і не дають нашому Бугу вільно дихати. Національний природний парк «Бузький Гард» налічує тисячі видів рослин. 34 види занесені до Червоної книги України. Наукова співробітниця парку Ганна Коломієць займається підрахунком чисельності квітів. Зокрема, крокусів тут 30 на квадратний метр. Рівень води в Південному Бузі на цій ділянці планують підвищити ще на 5 метрів порівняно з існуючим, до відмітки 20,7 метрів на греблі Олександрівського водосховища. І це означає, що унікальні місця вздовж цього каньйону Південного Бугу можуть піти під воду. А це, перш за все, червонокнижні рослини. Тут зараз ми можемо знайти, тут ростуть крокуси, крокус ретикулятус, шафран сітчастий, і щільність його на цій території до 30 особин на одному квадратному метрі. Близько 3 років тому учасник антитерористичної операції Олег Кравець очолив штаб опору затопленню Бузького Гарду. На острові учасники штабу розгорнули плакат з закликом «Збережемо Бузький Гард». Є наші предки, є наша історія, і ми маємо до своєї історії відноситися шанобливо. Цей острів є сьогодні взірцем для нас, просто взірцем, такої, знаєте, як символом нашої боротьби взагалі за всю Україну. Представники туристичного бізнесу, зокрема рафтери, влаштували на острові прибирання. Основне – це прибрати, скажімо,
пластик, ну, все, що неприродне є. Тобто пакетик, бумажка, і пішло-пішло-поїхало. Ми заставляємо чисту природу. Тобто ми, коли приходимо на любу поляну, отак проходимо мимо, ми, звичайно, стаємо і починаємо з прибирання. Коли уходимо, закінчуємо теж прибиранням. І це потрібно робити кожному, хто любить свою державу, і тоді у нас буде чисто і гарно. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Картини, іграшки та солодощі. У Миколаєві на території арт-простору The Gallery відбувся ярмарок «Творчість без кордонів», мета якого – збір грошей на лікування хворого миколаївця. Катерина Ольшанецька дізналася про захід, прочитавши анонс у соцмережі Instagram. Дівчина розповідає, вирішила прийти, аби подивитися на різні витвори мистецтва. Побачивши скриньку, Катерина Ольшанецька долучилася до благодійної мети ярмарку. Я не часто цим займаюся, але я хочу і далі у цьому брати участь. Для мене дуже важливо думати і піклуватися про якихось людей, які мені близькі, або про яких я знаю, тому що я відчуваю, що їм боляче. У рамках ярмарку відбулась перша персональна виставка художниці та майстрині з декоративного ужиткового мистецтва Ірини Денисової. У арт-просторі представлені 23 картини, а також роботи у інших напрямках мистецтва. Я ще займаюся художнім ліпленням на стіні і розписом стін. Моє улюблене захоплення – це ліплення. І ось, дивіться, робота. Це теремочок, який зроблений з самосостигаючої глини. Роботу цю я робила десь приблизно 4 дні. Вартість робіт Ірини Денисової – від 220 до 750 гривень. Ціни я спеціально поставила середні, для того, щоб вони були доступними для людей, щоб вони могли все-таки придбати роботи. Захід організували, щоб допомогти півторарічному Олександру Парамонову. Хлопчик потребує операції з пересаджування кісткового мозку, вартість якої – 130 тисяч євро. Один зі способів допомоги – ярмарок. Збір повільний, тому й організовуються різні заходи по Миколаєву. Для того, щоб був розголос, для того, щоб люди знали, почули і повірили, що дійсно ці гроші будуть спрямовані туди, куди потрібно. Збір розпочали з початку 2020 року у соцмережах. Потім вирішили спробувати долучити людей до благодійності за допомогою масових заходів, серед яких ярмарок перший. Тут дуже складна ситуація, так як це єдиний захід, який в даних умовах свершився. Всі остальні відложені на невідомий срок. Ярмарок тривав з 14 по 15 березня. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Протягом двох днів вдалося зібрати 3466 гривень. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.